Шановні колеги, ми починаємо чергове засідання уряду. І в першу чергу я хочу розпочати з того, що ми зобов'язані вже зараз, як діючий уряд, підготувати наш аграрний сектор до проведення вісняно-польових робіт в 2010 році. А крім того, я хотіла би поінформувати вас, що наш аграрний комплекс січень до січня дав 5% приросту. Це вже ми можемо підводити підсумки по роботі аграрного сектору України в кризовий важкий рік. І те, що 5% приросту аграрний сектор дав січень 2010 до січня 2009, говорить про те, що, по суті, в аграрному секторі криза вже точно завершилася. І зараз ми зобов'язані з вами передбачити всі заходи щодо підготовки агропромислового комплексу до проведення вісняно-польових робіт у 2010 році. Крім того, я хотіла би також поінформувати вас, що на дуже серйозні результати стабілізації своєї роботи, зростання виробництва вийшов гірничо-металургійний комплекс. І ми вже відчуваємо сьогодні становлення гірничо-металургійного комплексу, повернення його до тих обсягів виробництва, які були до кризи. І саме тому ми можемо констатувати, що всі антикризові програми, які приймалися урядом, які створювали спеціальну цінову політику, спеціальну державну підтримку для гірничо-металургійного комплексу, дали свої результати, і сьогодні гірничо-металургійний комплекс вийшов на докризові обсяги виробництва. Це говорить про те, що наша з вами спільна команда, яка останні два роки протистояла кризі, сьогодні вже починає отримувати достойні і чіткі позитивні результати. Саме тому я сьогодні хотіла би, щоб ми на засіданні уряду розглянули стан роботи гірничо-металургійного комплексу, систему державної підтримки для гірничо-металургійного комплексу і змогли осмислити концепції, які далі потрібно застосовувати уряду для того, щоб гірничо-металургійний комплекс працював успішно. Крім того, я хотіла би ще раз звернути увагу Міністерства фінансів, всього уряду, що нам потрібно взяти під повний 100% контроль виплату всіх соціальних платежів в нашій державі. Це надзвичайно важливий напрямок нашої роботи, і я хотіла би, щоб Міністерство охорони здоров'я по своїй лінії разом з Міністерством фінансів, разом з Міністерством соціальної політики та праці перевірили, чи здійснюється в усіх регіонах України, в кожному лікувальному і профілактичному закладі доплата за стаж працівникам, медичним працівникам системи охорони здоров'я. Я також хочу зараз сформувати доручення міністру освіти разом з міністром фінансів, міністром праці та соціальної політики перевірити, чи в усіх закладах освіти, школах, інтернатах, професійно-технічних училищах, в технікумах здійснюється доплата 20% до заробітної плати всім освітянам середньої ланки освіти. Я просила би, щоб така перевірка була проведена до наступного засідання уряду і щоб звіти були обов'язково зроблені. Це наше завдання. Я також хочу поінформувати уряд про те, що вчора в Верховній Раді відбулося голосування за проєкт закону Януковича про підвищення соціальних стандартів. І Янукович, і його фракція після виборів за свій власний закон про підвищення соціальних стандартів дали всього 2 голоси. І вже сьогодні очевидно, що ніхто з команди Януковича ніяких соціальних стандартів не збирався підвищувати. Це просто були піар-технології передвиборчі. І вчора в залі, коли пан Папієв, який, власне, є у них міністром праці та соціальної політики тіньового уряду, по суті, він доповідав цей закон, доповідав його досить бодро, і його власна фракція дала 2 голоси. Тобто мова йде про те, що вже після виборів починають відкриватися великі передвиборчі обмани, і людям потрібно просто трошечки враховувати це в усіх своїх подальших політичних визначеннях, що, на жаль,
піар-реклама, якою і були підвищення соціальних стандартів, вже в парламенті, по суті, самою партією регіонів були спростовані не голосуванням. От така у нас на сьогоднішній день ситуація. І я просила би, щоб в бюджеті ми досить чітко тримали всі соціальні видатки, щоб контроль був 100%-ковий. І я прошу, щоб ми, як уряд, чітко перед людьми виконували свої зобов'язання. Шановні друзі, також сьогодні в порядку денному засідання уряду є всі невідкладні питання, які ми мусимо розглянути. Скажіть, будь ласка, у кого є доповнення до порядку денного або зміни до порядку денного? Будь ласка, я прошу, міністр. Будь ласка.